Президенте. Вельми шановна Володимира, шановні люди, дякую, що сьогодні можу стояти, мати честь стояти на тому місці, де кожен президент незалежної нашої держави держав ту другу на Пересильницькому Євангелі і давав слово служити своєму народу. Я дякую Богу, що можу стояти тут на цьому місці, коли в 2004 році тут Тимошенко Юлія Володимирівна сказала такі слова, що ми обов'язково ведемо в освіту християнську етику. На жаль, ще не вийшло, я не знаю, що. Але сьогодні ми говоримо про цінності. Я переживаю за молодь і радію, що вона сьогодні разом з нами. У мене четверо діток, я багатодітний батько і мрію, щоб мої діти зростали в гарній державі і виросли гарними людьми. Сьогодні ми говоримо про цінності. І ви знаєте, колись перший міністр освіти Надія Крупська сказала такі слова, що неможливо виховати дитину без родини. Гарну дитину в гарній державі неможливо виховати без гарної родини. Тому перша цінність, яку ми повинні передати нашим дітям і сьогодні молоді, це християнські цінності, християнські моралі. І тільки тоді люди, які будуть мати християнські цінності, вони можуть створити гарну сім'ю, міцну сім'ю, а міцна сім'я – це міцна держава. Ви хочете жити молодь в міцній державі? Створюйте міцні, гарні сім'ї. Якщо буде гарна сім'я, буде гарна держава. Якщо буде гарна міцна держава, в ній буде розвиватися гарний бізнес. І сьогодні ми говоримо, які складні обставини є в бізнесі. Да, у нас є проблеми, ми сьогодні про них багато говорили. Це і розлучення, це і сирітство, і соціальне сирітство, коли багато хто виїхав за кордон просто своїх дітей. Сьогодні 700 інтернатів знаходиться в нашій державі, яких сотня тисяч дітей, які не знають взагалі, що така родина. Тому виростають бандитами, і сьогодні перехідно говорили, що треба йти в тюрми. Та не треба йти в тюрму, а треба йти сьогодні в інтернат і закладати там гарні християнські цінності і моралі. Щоб потім не йти в тюрму. Я, ви знаєте, був недавно в Харкові. В тюрмі, де знаходяться малолітні. На тому місці, де Макаренко зробив усе, і ми зачитувалися цими творами його. Щоб вони, ці діти, які збирали Макаренко, не попали в тюрму. А сьогодні на тому місці тюрма. У мене така пропозиція. Ми живемо в Європі. Не треба нам йти в Європу. Хай Європа вчиться до нас. Тому давайте створювати гарні міцні сім'ї. Перше, що пропоную, 1 червня провести день родини, взяти своїх дітей, взяти молодь, я своїх 4 дітей